Біля підприємства «Газпостач» у Тернополі черги. Люди прийшли, щоб написати заяви на повернення грошей. Тернополянка Тетяна показує нарахування за газ. Каже, на рахунку «Газпостачу» за червень має переплату, а на рахунку «Нафтогазу» – борг. Вони мені вернули, а «Нафтогазі» вже мінус. І я то можу оплатити, але там висять, то навіщо будуть висіти? Ну, я в інтернеті прочитала, що треба документи і прийти в них все здати. Пішла в банк, взяла рахуночок і треба все здати. Чекаємо в черзі. Краще би перекинули, щоб люди не стояли. Тут сонце і старі, і маленькі ми дітьми вже просто повідходили дуже багато. Зробили би перерахунки, люди би не мучилися і не стояли. І тим працівникам теж дуже важко, бо куча народу. Тамара Савченко каже, приходить другий день поспіль. Сьогодні чекає у черзі 2 години. Забрали вклад, вірніше, за комунальні за травень, а тепер не перераховують, а йти сюди писати заяву. Я вчора ходила і сьогодні, другий день. Вчора я попала, то я просто не мала показнику. Банку, де я платила, то треба було, щоб вони перерахували, треба розрахунковий рахунок. То я пішла вчора після тривоги, взяла, а сьогодні оце сижу тут стільки. Директорка підприємства «Газпостач» Галина Голоюха каже, щодня обслуговують кілька сотень людей. Черги з 4 липня. Прийняли понад 5 000 заяв про повернення грошей. 28 червня був виданий наказ Міненерго, де всіх споживачів з 1 травня було переведено в «Нафтогаз». І відповідно ми 4 липня провели перерахунок, зняли всі нарахування, відобразили. Люди побачили, що в них є переплата, хто оплатив за травень. Подати заяву можна і в електронному варіанті, каже жінка. Звернутися люди можуть будь-коли. Їхні гроші не пропадуть. До заяви потрібно додати копію паспорта, копію кода, оригінал квитанції і банківські реквізити карткового рахунку особистого. Можна прийти до нас, написати заяву, можна передати, підписати електронним цифровим підписом і написати на електронну скриньку. Можна листом рекомендованим. Зробити перерахунок автоматично не можуть, каже Галина Голоюха. Ми теж також зацікавлені, щоб це зробити, щоб не створювати черг, але немає механізму. «Нафтогаз» радить всім споживачам звертатися до попереднього постачальника на повернення коштів. Якби тільки була така можливість, то ми і повідомимо споживачів, але поки що нема такого рішення. За словами директорки, загалом підприємство «Газпостач» має понад 120 тисяч споживачів. Це жителі Тернополя і Тернопільського району. Соломія Строз, Оксана Галіяш, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.